Перехрестя вулиць Бандери Антоновича відкрито для руху транспорту. Відсьогодні тут починають курсувати автобусні маршрути номер 33, 38, а також тролейбус номер 29. Рогатий прямуватиме до центру від аеропорту, відновить свій рух вулиця Антоновича і тролейбус номер 22. Однак з 2 листопада, зазначу, проїзними ділянками є вулиці Русевих і митрополита Андрея та відрізок від Чупринки до вулиці Антоновича. Нагадаю, масштабна реконструкція вулиці Степана Бандери у Львові стартувала восени. Торік ремонт понад 1 кілометра дороги обійшовся міському бюджету майже 210 мільйонів гривень. Завершити роботи дорожники планують до кінця 2021 року.